На місячній дорозі зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу озирнулась. Знайоме щось з лиця. Сказала: «Гей, малечо, анумо, хлопче, стій! А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?» Душа ж у немовляти була як білий сніг. «Мене чекає мати, аби я вчасно встиг», сказав Господь: «Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її – то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже тут пожив?» Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно і знань не мало. Що то таке земля? А той боєць: «Галина», – повторював ім'я, – «так це ж його дружина, чекає немовля». Спливли перед очима щасливі ті роки, як він іще хлопчина просив її руки. Весілля і навчання, і пристрастий потік, він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність – добрий знак. І взяв дружини слово, що родиться козак. А потім сум в родині. В країну зло прийшло. В Галини очі сині зробилися, мов скло. «Не йди», – вона просила. «Бо смерть гуляє там, скількох уже скосила, я їй тебе не дам». А той боєць Галині сказав приблизно так: «Як друзів я покину? Який же я козак? Як гляну сину в очі, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік?» Обняв боєць Галину і рушив на війну, а потім постріл в спину. І запах полину. Згадав боєць це стрімко і до хлопчика сказав: «Ти бережи Галинку, що краща буде з мам. Пробач мені, мій сину, вас з ненею підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба в житті, ти сам знайдеш. Обнімемося, сину, тобі час йти в життя. А я прикрию спину тобі із небуття». На місячній дорозі невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти, воєнний час важкий, і щоб їх захистити, хтось має йти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.